Вітаю, шановні, до вашої уваги. Гра, яка вийшла 29 березня, тобто кілька днів тому. Акваріст. Акваріст робить що? Вірно, ви вже здогадалися по картинці, що там рибки плавають, акваріум. Акваріуми для тих, хто там живе. А жити у цій грі будуть багато хто, від рибок до акул. Так що там і креветки, і кальмари, і скати, і що завгодно, коротше. А завдання гравця – зробити акваріум, налаштувати його так, щоб істоти, які там будуть жити, не помирали нафіг одразу. Ну, хоча б через деякий час теж. Коротше, ваше завдання – зробити акваріум, зробити його гарним, зручним, і щоб там ніхто не вмер. За це вам надають нагороди, коротше, ви прокачуєтесь, у вас, я так розумію, буде свій бізнес, який дозволяє розвиватися і брати більш важкі завдання. Така собі, ну, скажімо, симулятор. Симулятор – це більше. Типу, вона написано, що казуальна там, для розслабляюча. Я думаю, коли ви працюєте, ви не дуже розслабляєтесь. Ну, хоча повтикати у рибок і послухати приємну музику можна. Так, у мене демка, сама гра платна, а вона зараз коштує зі скидкою 25%, десь 255 гривень, здається, якщо нічого не приплутав. Так, українська тут присутня, самі бачите. Так, режим конструктора. Тобто мені проходження недоступне, я так розумію. А тільки режим конструктора. Ну, тоді поїхали. Так, ласкаво просимо, акваріум. Я не акваріум, я акваріуміст. Запам'ятайте це, будь ласка. Ви вперше встановлюєте акваріум. Дозвольте мені показати вам основи тут під час уроку. Риби досить делікатні істоти, тому ми повинні подбати про їх комфорт та безпеку. Ви готові почати? Ви можете також пропустити підручник і почніть робити свій ідеальний акваріум. Якщо я зараз скіпну підручник, тут такий безлад почне творитися. Хто знає, ну, точніше, хто дивився, як грають симулятори отакі, от, типу, ну, на огляди. Капець, там такий бардак. Давайте хоч раз нормально. Рибки все ж таки, треба якось живими істотами обережніше. Використовуйте ВСД-ключі для переміщення. Так, ми учись хатинці. Це що таке? А! Барашки. Мама барашка з бантиком і маленький барашка. Це що таке? Олень. З вухами зайця. Це місцевий? Блін, музичка така, як отут у детективах там годів, років так 60-х, 70-х, типу там Розова пантера, там, або Бандіана, капець. Ні, музика взагалі, музика мені подобається. Шампанського нема. Фіга тут освітлення, а що ви тут знімали? А світло чого вдень горить? Так. Ага, Дніпро. Так, ну до Києва далеко, я дивлюся. Окей. Електричний? Ага, стрибати не можна, до речі. Так, натисніть тап, каже. Виберіть розділ з акваріумом та купи. Я за свіра... ну точно, я ж майстер. Я сам роблю, а потім тільки вже забираю цей... Виберіть всю вкладку, щоб купити акваріум. Так. Тут поки що є круглі. Точно. Маленький. А який мені? Давай такий. Можна? У моїх знайомих приблизно такий, тільки він менший, він десь половинка такого, коротше. У них там теж рибки жили, коротше. Блін, капець, яких у них там прикол. У них ще й кошак вдома є, коротше, який за цими рибками палює. Це такі постійні у них там пригоди починаються. Так, інформація про за замовченням, але гарний акваріум. Риси. Ага, солона вода, прісноводний. І туди підходи. А є такі, які не підходять. Ну, мені один треба, так? Вибери розділ з акваріуму та купи! Та куплю. Купив. Натисні Q в акваріумі, щоб поглянути його та побачити, яка це вода тощо.
Якщо я його купив, як я його... А! Він же тут! Доставили! Блін, тиля! Відзеркалює! Ні, ну... Окей, скло як скло! Блін, от гра, в якій скло, це як скло! А не металевий лист, який не проб'єш. Так. Дуже важливо помістити правильний вид риби. Рослини та прикраси відповідні тип води. Інакше вони дадуть вам... Знаєш, вони загинуть. Так. Так не робити. Отак робити. І тоді тобі лайк. А ви лайк ставите? Ні? Ясно. Не дочекаюся. Так, акваріум. Риси. Прісноводний. Міскість 450. До речі, так. А чого такий здоровий? На 450... А, літрів! Вибачте. 7 гривень? Та води. 7. Я так розумію, це якась... ПХ води. Що таке ПХ води? Інформація про предмет. Великий акваріум, який може вмістити багато риб. Стандартні форми створюють враження класичного акваріуму. Міцний і практичний. Угу. Купи лопату і трохи ґрунту. Так, а на що це ви зараз натякаєте? Навіщо мені лопата і ґрунту? Мені когось присипати? Натискаємо тап. Так. Корисні речі. Так, не то. Лопата. Скребок, губка, шланг, сіль. ПХ-мінус. ПХ-бустер. Що таке ПХ? Лопатку. Підходи туди-сюди. Купив. Грунт. Так, тут у нас є солона, прісна і грунт. А який? Чи байдуже вам? Так. Я вже починаю вагатися, що купляти. Давай отакий. Типу як річка. Мішок повний землі. Купив. Візьми новий ґрунт і лопа. Де? А, сумка приїхала. Льово! А чого не висипається? Так. Натисни один, обрати лопату. Натискаю. Ґрунт використовується для заповнення порожнього акваріума. Щоб викинути, класніть правою кнопкою миші. Не хочу викидати. Так, натисніть на акваріум, щоб почати носити ґрунт. Починаю. Фіга! Це отак? Каву будете? Ага. Ви серйозно? А ну окей, я бачу, що полоска заповнюється, коли я це і роблю. Ага. І ще пару раз. А є симулятор, щоб от каву так заварювати? Теж з мішочка, та насипаєш в кавоварку. Готово. Класніть правою кнопкою миші. Ага, це щоб злізти. Сюди можна? Блін. А я не можу так? А ну давай. О. Хай валяйся. Купи відро. Ну окей. Так, відро. Не. Хвилинка. А де? А що за підстава? Відра нема. Мушлі. І рибки. Так, а ви... А де? А, о! От, а воно, бачите, зверху цей от... Воно непомітно майже, типу, тому око не чіпляється, ти такий, що, де, куди, а потім роздупляєшся оце от. Ось воно, будь ласка. Там ще щось є. І лам, світлення, крта, капець. Корм для прісноводних, швабра, корм для каралів.
Можна ще й корали тут вирощувати, офігенно. Хижих. Пресноводних хижих. Рослинноїдних морських риб. Молоток, о! А можна перевірити, на як воно витримає? Відро. Ну, дійсно відро. Підходить. А для молотка що? А, не можна. Ну окей. Візьміть відро і натисніть на акваріум, щоб налити в нього води. А я воду не купив. Уже з водою, до речі. А ну. І ти ж від зеркалю, до речі, бачите? Відблиски є. А, я що там таскати? Опа, я Гаррі Поттер, я вмію магію володіти. Це вода? Молодець! Молодець, кажу. Дякую. Купіть більше відер і таким чином заплатіть. Ви серйозно? А не можна піти води набрати? Так, ну... Купи ще відро. А можна мені просто води туди додати? Більше. А скільки? Давай два. О, музичка кайфово пішла. А що ще купити? Ну давай ще одно. Блін, мені ця музика подобається взагалі, кайф. Магія. Прикольно. Так, купуйте та збирайте сіль, завдяки якій ви можете змінити тип акваріумної води. Так, сюди каже. Сіль. А є інша? Так. Ви впевнені, утримуючи натисніть на кнопку, що дати її змінити воду на салону? Угу. Ви впевнені, що хочете змінити солоність води? Пам'ятайте, що риба і рослини в неправильній воді швидко загинуть. Якщо ви хочете змінити солоність води, вилийте всю солону. Вичерпати, ага. Не показувати цю підказку більше. І пакетик туди нафіг. Так, водичку налив, посолив. Картошечки, рибки і лучка, мабуть, треба додати ще. Купуйте та підбирайте камінь для свого акваріуму. Окей. Камінь, мені треба сюди камінь. А коли я вже рибу додам? Тривай. Тут риби. Ага, ось, тут і такі є, і такі. Так, камінь. А я не знаю, який я хочу. О, у знайомих було щось от схоже на це, такі, вони там замки всякі тулили. О, щось отаке схоже в них було. Можна мені це? Не можна. Це під замком все. Тільки такий, та ви серйозно, блін, ну я в демку граю, могли дати хоч половину цього попробувати. Ну, блін. Дайте хоч подивити. Жлоб'йо. Я один візьму. Де він? І в вікно. Пів. Зробіть прикрасу великим. Утримуйте праву кнопку миші, потім клацніть ліву кнопку миші та перетягніть, щоб повернути та прикрутити, щоб масштабувати. Більші коштують більше. Зрозуміли? А менші коштують менше. А те, що нічого не коштує, нічого не коштує. Так. Редагувати, каже. Вау, технології. Затискаєш клавішу, іншу затискаєш і обертаєш. А й стривай, елемент. А в мене друга рука зараз буде задіяна, а ну. Віу. Тут-тут-тут-тут. Предмет торкається скла. От це погано. Що таке
А можна, якщо я поставлю такий, а потім його, о. А він булькне туди? А ну, стривай. Та й... о. Бум. І звук навіть є. Так. Купити та збери 4 предмети до свого інвентарю. Натисни Є, щоб зібрати. Натисни число, щоб підключити елементи. Угу. І там можна. Давай травичку. Яка мені дозволена взагалі? А у мене солона. Мені солону треба. Солона така, така. Ага. Давай так. Таку. Так. Ось таку давай. Назад. А тут у нас... ух, ё-моё! Пішов вибір. Угу. Таке доступно, таке. Ну так-то можна позаліпати. Угу. Фіга тут вибір. Жорстко. Ні, забавна така штука. Тривай, давай тут щось. О. От таку хочу. А можна ще щось? Мені ще один камінь можна. О, такий можна. Такий. Тепер дали купити трішки інші варіанти. Такий. А щось красиве можна? Це пістрона оцього дають кам'яного. Так. Оце хочу. Все одно на халяву. Ну, тобто, з мене гроші не вичупають. Ну, зрозуміло. Так, гілочка, коряги всякі. Так, тут я нічого не буду. О! А в моїх був, здається, кораблік. Ну, знайомих, коротше. У них в акваріумі кораблік лежав. І прикольно. Ні, ну гра, в принципі, якщо позаліпати, ну, прикольно. А, різних кольорів. Статуетки. А нема кораблика затонулого? Як так-то? Ну... а що тут? О! Ой, замки! Оу, якір! Якір тобі в бухту! Ха! Цікаво. О, корабль! Блін, ай, закритий, а! Кораблік закритий. Тут знак акули заборонений плавати. О, підводний човен! Та ти що? Воду в варшипс! Повертаємось. Так, а тут у нас що таке? Що це? А! Бочки, скарби, кінжальчик, морська зірочка і черепок такий. Рука, типу, він там вмер всередині і згнив. Беремо. Може, статую якусь? А нафіг нам тут треба. Давай, може, глечика якогось. Розбитого. Не можна розбити. Давай такий. Так. Що це я взяв таке? А, рослинка. А, наведи. Тик. Тик. А в мене нема куди вже вставляти. Ага, ясно. Так. Редагувати. Воу. Тих, спаки. Повернути. А можна... о. Так. Давай десь. Та ну блін. Перемістити. Давай так. Вона тупо падає, коли вона не ставиться, вона падає. А це що в мене таке? Що це я взяв? А, це кувшин. Так. А максимально великий? Ага.
Я хотів розбити, типу, ну, щоб він там валявся. Так. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, тих-тих-тих. Прям щось... Ага, отак от. Йо-моё. Не. Ну, нехай буде. Так, давай. Давай десь. Не такий здоровий, можна? О, отакий здоровий, можна. Ага. Так. Це в нас... Ага. Тривай. Та, блін, не туди. Поверни на... Це собака така. Десь отак. І я хотів до себе ближче. А я потім зможу його витягнути? Питання. Так, стривай. Та ну блін, ну... О, можна забрати. Та мені байдуже, що він торкається, мені поставити його треба. Щось якось кряво. Я не так хотів. Так. Я... Ну, давай тут. Ну, це я хотів трішки інакше. О, давай так. І в мене ще тут було. Оп. Тик, давай десь. Це все? Повернути. Ага, він не збільшується ніяк, так? Ну, давай тоді так. О, отут десь. Можна було і більше для рибок поставити. Так. Купи та поклади 10 прикрас в акваріум. Ага, мені треба ще дві. Ще дві. Прикраси. Таку не буду, це банально. Блін, це прямо як не... Як в реальності. Давай. Таку хочу. Що тут ще є? Може статуетку реально якусь сандалити? Ну вони тут такі не дуже. Страва, я тут бачив. Я тут бачив. Ну вона сюди не дуже підходить. Пішов панти калати. Підходи, не підходи, травички нема. Беремо. Тик. А це вся трава? Серйозно? А іншу скорили вже? Тик. Воу-хо-хо-хоу! Ага, один одному заважає. Тобто якщо я поставлю траву, то я поверх неї вже нічого не поставлю. Ну це фігово. Оу. Тик. Давай. Тик. Мене трошки незручно. Хоча. Давай так. А ось вона. І тут десь. Клацніть правою кнопкою миші на прикрасі. Наприклад, камінь. І зробити його статичним. Таким чином інші прикраси не перевернуть. Статичним. Ось так. Формуйте. На-на-на-на-на. Природний прикрас можна розмістити в акваріум. Вони роблять акваріум, ясно. Окей. Купити фільтр.
Так. Сюди. Тут якийсь цікавий. Не такий. У нас, ну, у нас, у друзів моїх був не такий. Він, ну, схожий. Тільки там ще, ну, підпитка була там електрична. Так. А ми ставили... Ну, ми, кажу, ми. Просто я був тоді, коли це все робилося. Можна сказати, що ми ставили. Тому що теж приймав участь. Ну, я більше дивився, насправді. Купи обогрівач. Кому? Так. Давай. Ага, на присосці. А от обігрівача в них не було. Тик. Там була проблема з очищенням води. А взагалі байдуже куди, та? Давай так. Ти хоч всередині? Всередині. Купи термометр. От термометр був. Це я пам'ятаю. Так. Відомий тим, що кидають у чай, щоб пропустити навчальний день. Але це також корисно для контролю температури резервуарів. Нормальний опис, блін, а я про це не почитав, тривай. А я ж можу забрати і почитати про нього, правильно? А, я так не можу, та? Я хотів почитати про нього. Блін. Так, присоску. Підходи, коротше. Акваріум готовий до впускання риб. Купуйте 5 риба-клоун от Celarius. Зараз зробимо. Риба-клоун. Стривай. Я хочу глянути, чи я така, яка в них жила. Баранина окунь. Баранина. Бангай кардинальна. Сменіг. Чотирока риба метелик. Жовтий відтінок. А тут таких нема, до речі. 5. Риба клоун. Це морська риба, що належить до сімейства Помацентрі. Життєвий цикл амфанам. Залежить від того, що живуть вони на поверхні чи на дні океану. Коли вони спочатку вилуплюються, вони живуть біля поверхні. Однак, коли вступає в юнацьку стадію життя, вони спускаються на дно. Ну, як і люди, в принципі. Так, щоб знайти притулок у анемонії господарі. Це ж про них мультик знімався з цим Уілл Смітом, який озвучку робив. У пошуках Немо, здається. ПХ води. Підтримувати... ПХ води треба в акваріумах... Ага, буде. На 80 літрів, температура 27, розмір... Розмір чого? Воу, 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 воу. Та хай такий буде, мабуть. 5 штук. Ви їх теж на стіл кинули, ви серйозно? А, в пакетиках? Ну окей, я думав, вони їх так просто на газетку і чистити луску. Кормити не треба. А кормушку не купили, алло. Кожна риба має власну статистику. Класні праві кнопки миші на рибі, щоб глянути. Йо-май-йо, ще на кожну. Ви серйозно? Я думав, тут мільйон рибок запустити. Куди ви погребли, алло? От як ви мені тепер на них глянути? Вони ще за нею камери слідкують. Мені ще будуть от кружити. Стан риби показують її параметри. Якщо риба буде задоволена кожним з них, вона виросте і дасть потомство. Це хороший спосіб заробити, купуючи дрібних рибок і розводячи їх, поки їх вартість не зросте. До речі, таким займалися мої знайомі, вони купили таким гупі всякі різні, такі хероти мілко і кричать. Вони почали плодитися, а одні почали жрати інших, коротше, тих вилавлювали, продавали, де їх... Ну, там такі, така клоунада була з цими рибками, я вам кажу. Велику стилу рибу можна продати за вас. За мене можна продати? Можна я її продам?
щоб отримати ще більше грошей. Якщо ми нехтуємо рибою, вона перестане рости і родити, а в крайньому випадку може загинути. Голод. Ага. Температура рослини. Оце все треба, щоб співпадало. Жесть. Рівень голоду показує, чи потрібна риба в їжі. Ну, взагалі, риба в їжі потрібна, там в неї корисні цей, мінерали, якісь інгредієнти хімічні, але ж тут мається на увазі зовсім інше. Риба, якій не вистачає їжі, гине. Логічно. Риби радіють. Логічно, коли їх годують, тим більше. Риби, які є хижаками і голодні, будуть полювати на інших менших риб, щоб прогодувати себе. Блін, як в реальності? Ну, серйозно. Температура дуже важлива для риби, намагайтеся тримати її в межах зазначених рибою, завдяки чому у неї будуть хороші умови для росту та розмноження. Коли температура занадто низька або занадто висока, риба буде незадоволена і може навіть померти. А ожити може? Рибам потрібна різна кількість рослин. Намагайтеся підтримувати кількість рослин у межах запропонованого діапазону, щоб вони відчували себе добре. Пам'ятайте, що рослини також ростуть і потребують відповідних параметрів, щоб вижити. Купівля маленьких рослин і продаж, коли вони великі, це хороший спосіб заробляти гроші. Ще й рослини ростуть, ви серйозно? Я думаю, тут пластмаса. Риба ставиться до прикрас як до місця, де вони можуть сховатися, і як до різноманітності в своєму оточенні. Це, до речі, правда, вони... Ті в акваріумі, що у друзів жили, коротше, зараз не знаю, що у них там. По-перше, вони полюбляли тусити під оцим от щоводу, коротше, ну, заливає, типу, там, булькатила, коротше, ну, якого, кислород, кисень поступав, коротше, і вони під ним тусили, типу, такі бульбашки, коротше. І ховалися від інших, от такі от приколи теж, коротше. Переконайтеся, що й достатньо, щоб риба почувалася добре. Пам'ятайте, що для даної води працюють лише відповідні предмети. Наприклад, прісна вода равно каміння, морська вода равно корали. Далі. Деякі риби люблять жити в невеликій групі, а деякі вважають за краще мати велику компанію. Підберіть їх потрібні кількість, щоб вони відчували себе добре і могли розмножитися. І я так розумію, тобі це не пояснити, треба буде власним досвідом дізнатися, як кількість риб у акваріумі. Жорстко. Іноді вам доводиться купати нову рибу, іноді вам потрібно ловити або продавати. Варто час від часу перевіряти стан риби. Правильний рівень pH в акваріумі – дуже важлива справа. У кожної рибки є своє індивідуальне відділення, в якому вона почувається найкраще. Рівень pH можна регулювати спеціальними предметами. Я там бачу, продавали вони. Пам'ятаєте, що надзвичайно високий або низький рівень pH може навіть вбити вашу рибу? Ой-ой-ой, ось ці помітки бачите зліва, червоні. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Якщо це сповіщення з'являється на екрані, це означає, що одна з рослин знаходиться в поганих умовах і вмирає. Ви повинні знайти, яка саме з них, і знову зробити її дружніми. А робити, щоб вона вижила, не треба? Тільки щоб дружила зі мною перед смертю, чи що? Якщо це сповіщення з'являється на екрані, риба в критичному стані і вона вмирає, знайдіть її і поверніть її параметри в норму, негайно, щоб врятувати рибу. Якщо на екрані з'явилося це сповіщення, це означає, що в одному з акваріумів не працює фільтр. Риби в такому акваріумі починають гинути від нестачі кисню. Ви повинні до цього акваріуму полагодити. Ну, опис трішки корявий, але нічого. Натисніть на назву та введіть нову назву. А? Що? Натисніть на назву та введіть нову назву вашої риби. Сіди. Були риби-клоуни. Можна те ж саме? Риби-клоуни. Підходи. Ми повинні дбати про наших риб, купити та збирати корм для риб. Де? На вулиці? І стань від мене. Фух, блін. Це заматеряло мені то катати отак от. Корм. Сюди.
корм для присноводних. Стривай, у мене не... Яка швабра? Для присноводних хижих, корм для коралів, для рослиноїдних. А які в мене? Парюка, стій. Що ти жреш? А де опис? Так. На-на-на-на, за те, що вони то... Так. Тут не написано, що вони їдять. Так. Корм для риб. Натисну. Бустер не треба мені зараз. Це прісноводні. У мене морське. Шваброю кормити. А чого ви показуєте сюди? Ти... Ой, малін. Корм для прісноводних травоїдних риб. Ця їжа є лісовина на пластиці. Тра-та-та-та-та-та-та-там. Ну ви серйозні? Де воно впало? Валяйся тут. Їж. Натисни, щоб нагодувати. Вітаємо, акваріум виглядає чудово, але... Фіга, дні пролетіли. Цілий тиждень. Всі вмерли, коротше. Ну, до речі, так воно і є, зелені, треба чистити постійно, це комарить. Купіть і візьміть сітку, щоб дістати цю мертву рибу. Ставай, дай. Гулі-гулі-гулі. Гулі-гулі-гулі-гулі. Ні, ніхто не вижив. Валяйся. Так. Всі вмерли. Так, купіть і візьміть. Куплю і візьму. Ну, я тут. Ось воно. Написано «нетто». А ось воно. Чого «нетто»? Ось воно. Так. Так. Це друга, третя. Ех! А куди? Смітник. Валяйся тут. І ти теж. Скло вкриті водорослями. Купи і візьми губку. Блін. Це як в житті. Тільки... Ага, ну, другий ми чистили. Так, тепер натисни на панель акваріуму, який ви хочете очистити. Я не хочу чистити! Серйозно? Я хоч зсередини це роблю. Утримуйте ліву кнопку миші та перемістіть мишу, щоб очистити скло. Окей. Так. Прибиральника працюю. А інші сторони? Гарна робота, тепер подбайте про решту вікон. 4 штуки, до речі. Уявляєте, як акваріум за кулу треба буде досліджувати, як його слідкувати за ним? Це жесть! А якщо я трошки не дочищу, а що буде? І чого я зсередини це роблю? Хтось знає? Блін, а швидко воно не хоче. Ні, ну можна, але воно якось так повільно. Якщо отак от висить, тоді нормально витирає. Якщо швидко, то фігово. Щоб перевірити фільтр, класні праві кнопки миші. Хай валяється. Так, фільтр. Увімкнено. Предмет не під водою. А потрібно? Давай. Так краще? Щоб оглянути обігрівач, класніть правою кнопкою миші. Кніть його, щоб перед воду для риби. Для якої? Для якої, точніше. Блін. Точно. Ну стався. О. Так, увімкнути.
Готовий до рибок. Ось в чому була проблема, а? А мені це одразу не сказали. Давай так. А тебе треба щось робити? 14. 5 рибок. 5 рибок. О, можна різні, до речі. Давай таких. Інформація про мавританські... О, отака була одна у них. Така у них одна жила, але вона там щось з нею трапилось, не пам'ятаю що. Так, зазвичай поселять окремо в сімействі. Це вражаюча риба, тонка, глибша, ніж довга, з виступаючим ротом, схожим на дзьоб і спини плавець, сильно розширений спереду. Індотихоканська риба відносно поширена і зустрічається на мілководді. Вона має яскравий візерунок з трьома вертикальними чорними смугами на жовтуватому тілі. Трьома. Раз, два. Хвіст рахується? Три. Окей. Беремо 5. М'ясоїдний. Кількість прикрас, ніфіга собі. Беремо. Диви. Так. Хе-хе-хе. Що за паніка? Паніки, нет, стій! Голод не хоче. Рослини, мало прикраси, мало кількість риби, нормально, пиха води, мало. Тут чогось не вистачає. Я знаю. Купи та підбери фон. До речі, писали розробники, що на фон можна тулити, коротше, навіть свої фотки. Типу, я так розумію, можна з компа взяти якусь картинку, ставити всередину. Який фон? А, ось. Ось о. Фон для акваріума. А який? Ну, в димці, мабуть, не можна, а ось у повній версії, скоріше за все, можна. Оце під неї підходить, а? А можна такий? О, крутяк! А інші? Таке собі. Медузи. Ми медузи. Ми похожі на арбузи. Та якийсь розтягнутися. А який я хотів? Де він? Та блін. Я оцей хотів. Найшвидший спосіб налаштувати свій акваріум. Виберіть той, який найкраще підходить для вашого акваріуму. Я не знаю який. Давай. Самоклейка. Для вставки нового фону, щоб виконати власть перепроекту. Острова, як? Куди? Ви серйозно? Візьміть якусь прикрасу, наприклад, камінь, і покладіть її на фон, щоб створити унікальну композицію. Давай. Рахується? Як мені її покласти на фон? Валяйся. Тик. Камінь, іди сюди. Без камня не розберешся. Та блін. Об'єкт буде розміщено на задньому плані. Ви все ще можемо зробити наш акваріум кращим. Купуйте та підбирайте лампу. Де? А, він прилипляється до неї. Я ж кажу, самоклейка. Риби там щось очкують, він червоненьким мигає. Ну, я теж очкував, коли тут камені отак от літають, прилипають. Так, купуйте та підбирайте лампу. Лампа. Лампа ладина. Фіга. А очі не повипалює? Відчуваєте настрій дискотеки? Додайте трохи чудових вогнів до свого танка. Блін. Що, World of Tanks пішли? Ну, давай. Вон є прожектор, давай його підрубимо, хай там повипалюється нафіг. Там і вода закипить. Так, тепер встановіть лампу, помістіть її на поверхню частини скла. Поміщую. Стривай. Треба тут десь.
помістив. Щоб перевірити лампу, клацніть правою кнопкою миші, потім її наступити. Так. Колір блакитний. А чого блакитний? Влада. Ну, я так розумію, це інтенсивність. Чого блакитний? Зелений, жовтий, червоний, рожевий, білий. А жовтий? Я взагалі не бачу, де він там. А, о! Жуть. Давай так. Якщо не жовтий, а білий, то значить нормально. Рибки ще не вмерли. Гулі, гулі, гулі. Їжте. Ой. Та блін, я хотів кинути. Так, ви також можете видалити прикраси зі свого акваріуму. Виберіть одну прикрасу, кладіть її в смітник. Камінь. Ідеальна штука. Камінь. Іть. Камінь, падлюка. Ну, давай ракушку. Смітник, каже. А де рибки? Так. Час побачити наш акваріум зблизька. Натисніть на акваріум, щоб перейти в режим вільного переміщення. Що? А, можна отак роздивлятися. І всередину можна залетіти. Що за кипіш? Алло. Я застряг. Я застряг! Хьюстон, у нас проблеми. Я застряг. Відпустіть. Коли ви закінчите, ага. Вітаємо, ваш акваріум готовий. Мій акваріум... Вау. А мені не видно, будь ласка. Можна оце... Дякую. Вітаємо, ви успішно завершили ознайомлювальний посібник з акваріума. Якщо вам це подобається, ви можете купити його в Steam. Натисніть кнопку «Купити гру», щоб побачити більше інформації. Фіга тут басейн за кулею. Челюсті знімати можна. О, тут прямо цілий, як його, акваріум, як його називається. Ну, зрозуміли, де купа різних таких стоїть. Та ти що, ви уявляєте за цим всім слідкувати? А якщо це ваш власний магазин, і ви на продаж? Йоханий бабай. Їдіть. Жесть просто. Це десь на роботі, да, в підсобці у когось. Так, це по колу пішло. Так, продовжити. Що продовжити? А, ні, виходимо. Головне. Завантаження. Ласкаво просимо, тра-та-та, починається прямо зараз. Що ж? Блін, ну взагалі заліпальна насправді. Якщо так от десь засісти там, від чогось відволіктися, можна позаліпати. Не хочеться нічого, просто сидиш собі. Справжній не хочеш акваріум мати, щоб голову собі не мочити, а сидиш от таки морочиш собі голову. Десь так. Коротше, посилання на гру я залишу. Кому гра цікава, зайдете під відео, там буде силочка на Steam, зайдете, почитаєте, подивитесь, підходи, не підходи. Ну, а всім іншим, що можу сказати? Забігайте на наступне відео, подивимось, що там ще є в Steam. Ну, у мене все, до побачення.